Отже, послідовність роботи. Зараз я перетинаю білий черемош. Водичка трошки закаламутна, завжди він більш прозорий, видно дно. Ось там, де пташка полетіла, якщо бачите, ось виходить чорний черемош, і ось десь оце місце злиття. І з цього, де мій палець зараз знаходиться, це іде вже черемош. Отже, рушаємо далі. Я вам трошки покажу краєвиди. Хочу показати послідовність сьогодні роботи. Якось є настрій записати. Отже, це був білий черемош. Йдемо до черемоша і побачимо звідти рух чорного черемоша.